І всім знабрід, ви не знаєте, читати круто буктів, знову я з вами Аліса. І сьогодні яка в мене книга? Щоб побачити і почути про цю книгу, треба поставити лайк, підписатися на цей канал і нажати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Сьогодні у мене Рексик, велика книга пригод. Ось, видавництво і моя книжкова полиця. Ось. Перекладена з польської Леся Белея. Ось. Тут 26 історій, 270 різнобарвних сторінок. Ось. Тут головні герої. Це тут до кожної історії головні герої, а є найголовніші герої. Тобто Рексик, курка, качка, півень, свинка, корова. І ще це із одного двора, а є ж із іншого Азорт. Ось. І тут дуже цікаві історії. Наприклад, перша історія про виставу. Що наснилося ж Рексику, головному персонажу, самому головному, що вони там робили спектакль, а потім він проснувся, а там були курчат, їх було 7. А вони сказали, що тато і мама їм заборонили заходити в хліб. Знаєте чому? Бо вона несла яйця. І вони встроїли спектакль 7 гномів і Білосніжка. Тут дуже багато історій, як він був і в зоопарку. Ось. Це коли Адамчик, це ж хазяїн найменший Рексика, вони ж поїхали на канікули до бабусі Адамчика. І там був зоопарк. Ось. Як вони там бавилися з кошенятками, бо їхня мама пішла до подруги. Ось. А як вони робили машину? Рексик хотів бути теж на машині, щоб у нього була машина, бо у родича Адамчика був гоночна машина, а вони зробили свою машину, і там усі каталися, і там дуже цікаво, я вам рекомендую читати. І як вони устроювали концерт, там усіх записували, як вони пікнік, тут дуже багато історій, усі вони дуже цікаві. Ось. Як на пікніку вони пішли в пікнік, а там попри що трапилось далі, ви повинні дізнатися самі. Тут дуже багато різних і цікавих історій, як про швидку допомогу. Ось, як коза застряла, знаєте де? В мості, бо вона стрибала. Тут дуже багато. Як двоє кошенят залізли на дерево до білочки, а потім їх знімали. Про привид, який опинився совою, бо вночі він
опинився в білизні. Пугач, ось тут дуже багато і про бурю, тут дуже багато історій. Тут їх дуже довго читати. Ось, рекомендую, і ми хочемо передиватися теж мультик, бо це було, бо це ця книга основана на мультику, який називається Рексик. Ой, дуже цікава і прикольна, і яскрава книга, усім рекомендую. І можна читати своїм діткам або своїм братам і сестрам младшим. Всім рекомендую, а всім па-па-па-па!